Очевидні величезні проблеми і в цій родині зі Львова. Після чергового домашнього скандалу 11-річна Галина випала з вікна. Батьки божаться, вони тут ні до чого. То, мовляв, Галя не схотіла вчити молитву. Невже родина настільки набожна? Але чому тоді сама дівчинка навіть телефонувала до поліції, аби її врятували від найрідніших? І куди подівся її молодший братик? Скелети в шафі цієї сім'ї змушують здригнутися. П'ятикласниця Галя й гадки не мала, чим завершиться звичайний на перший погляд день. Як зазвичай, дівчинка зробила уроки та вирішила погуляти з друзями. Тут і почався конфлікт із батьками. Мовляв, на носі перше причастя, тому треба вчити молитву. 28 числа першого причастя. І тому що її заставляли вчити її молитву. Вона не хотіла вчити, її так ніхто не заставляв, так щоб вас заставляли. Але треба вивчити. Сусіди чули за стіною сварку, а вже за кілька хвилин пролунав дивний шум. Уявіть собі шок місцевих, коли вони побачили на землі під будинком маленьку Галю. Бідолашна ледь ворушилася і не могла піднятися. Ірина першою підбігла до дитини. Вона не хоче показувати своє обличчя. Просто було, как будто слышно, как будто кто-то разговаривает. Утверждать, что там кто-то ссорился, я не могу. Ребенок сел над ней, а так боком она сидела. Потом она встала, а потом, когда она упала, какой-то мужчина выглянул и смотрел на низ. Очевидці викликали медиків та поліцію. Якимось дивом школярка вижила після падіння з 9-метрової висоти. Як вона випала з вікна, Галя пояснити не могла. Трагедія сталася після обіду. Дитина випала з 3-го поверху квартири, в якій мешкає разом із батьками. Її врятувало те, що вона впала на клумбу, на м'яку землю. Сусіди чимдуж кинулися допомагати і принесли ось цю ковдру, на якій потім дівчинку заносили до швидкої. Дівчинку одразу повезли в реанімацію. Лікарі переконують, Галя народилася у сорочці, бо все могло бути набагато гірше. У дівчинки є діагноз закрито-черепно-мозгова травма та підозрюється перелом поперекових хребців, двох хребців поперекових. Інших переломів і ушкоджень внутрішніх органів не верифіковано. П'ятикласницю в будинку знають усі сусіди. Привітна, щира і завжди доглядає молодшого брата. Щоправда, з батьками дитині не пощастило, переконують мешканці. Дочка навіть викликала поліцію, бо вони постійно сваряться та випивають. Тато і мама п'ють, не працюють, драки, і вона визивала кілька разів міліцію. Часто зловживають алкоголем. От і все. Діти, вроді, ця дівчинка хороша, нормальна. Що там сталося, я не знаю. Батько Галини показує вікно, з якого випала його донька. Чоловік запевняє, дитина зробила це ненавмисно, з необережності. Мовляв, намагалася зняти одяг із сушки за вікном і просто не втримала рівноваги. Я думаю, що вона хотіла зняти свої речі. Вони просто далі висіли і дотягувалася. І впала. Просто інакшої думки в мене немає. Патрульні підтверджують, коли вони прибули на виклик, батьки були не тверезі. Навіть не одразу прийшли на допомогу власній дитині. Копи вже доповіли про це соціальній службі. Батьки були з ознаками алкогольного сп'яніння. Зі слів очевидців, вони поводилися дивно. Вони не одразу, мабуть, зрозуміли, що це їхня дитина випала з вікна, адже виглянули через вікно і не одразу вийшли. Володимир відкидає звинувачення на свою адресу. Каже, був надто шокований лихом, тому підійшов до дитини із запізненням. Я йшов з базару, і побачив, що багато народу. Багато людей. Підійшов, подивився, побачив, що моя дитина. Вона ледве говорила, то й приїхала швидка через пару хвилин. Забрала її в лікарню і забрали нас. Поліція забрала нас з жінкою. Стосовно батька і матері вже відкривали кримінальне провадження. Їх підозрюють у злісному невиконанні своїх обов'язків. За такий злочин уже буває не просто штраф, а й тюрма.
це злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. Сім'я Галини була на обліку в соціальній службі ще з січня. У батьків тимчасово забрали молодшого сина, а тепер, ймовірно, заберуть ще й дочку, коли вона одужає. А останнє слово буде за поліцією, яка з'ясовує, дівчинка справді випала з необережності, чи все-таки винен сімейний конфлікт. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.